Позачергова сесія Хустської міської ради 8-го скликання відбулася сьогодні у Хусті. У сесійній залі зібралося 29 депутатів, які розглянули 90 питань порядку денного, після чого прийняли ще ряд невідкладних рішень. Ми сьогодні пройшли ще плюс 70 наболівших питань, які необхідні для забезпечення життєдіяльності нашої громади, які успішно ми сьогодні розглянули і прийняли відповідно по них рішення. Серед бюджетних питань – затвердження звіту про виконання бюджету та внесення змін до ряду програм. Загальна сума планових надходжень, які передбачені в бюджеті, збільшиться на 6 мільйонів 640. Кошти ці 6 мільйонів 640 будуть розподілені на ті об'єкти, які я озвучувала. Це зміни, які стосуються цього рішення. Також у Хустській ОТГ проходить медична реформа, тому низка питань стосувалася саме медицини. Однак остаточні рішення по них депутати приймуть після детального їх вивчення. В грудні місяці ми вивели із складу нашої центральної лікарні наше поліклінічне відділення. Зараз це окрема структура, зараз ми її формуємо, зараз ми проводимо відповідну роботу, щоб ця структура була не в складі центральної лікарні, а окремо. Я вважаю, що треба по кожній амбулаторії, особливо сільські, розібратися по штатам, не спішити, бо це за кожною людиною стоїть родина. Це серйозне питання, і просто зараз нагально скорочувати або не скорочувати, тільки після детального вивчення, після детального розгляду питання на засіданні комісії, ми зможемо повернутися на слідуючій сесії і прийняти правильне рішення. На території Закарпатської області активно розгортаються батальйони тероборони. Наразі їх 7, один з яких розташований на території Хустської громади. Загальний штат батальйону територіальної оборони на сьогоднішній день складає 45 чоловік. На сьогоднішній день ми виконали укомплектованість на 60%. Солдатські, сержантські посади у нас вже всі заповнені, залишилися офіцери. Якщо є в залі офіцери, звані старших лейтенантів, будь ласка, прошу звертатися до військового комісаріату, не чекайте повістки, щоб ми вас призначили в батальйон територіальної оборони. Майже за всі питання депутати проголосували одноголосно. Що стосується територіальної оборони, ми виділили кошти, це в розмірі 130 тисяч гривень. Це для початку, по мірі необхідності ми зберемо екстерну сесію і додаємо ще додаткові кошти, якщо треба, потрібно буде. Але на сьогоднішній день це питання вирішено позитивно. Що стосується інших питань, як я вже сказав, ми їх розглянули порядка 70, то тут була дуже злагоджена дія наших депутатів, нашого депутатського корпусу, адже ми всі питання, які виносимо в цей зал, ми стараємося дійти спільно з знаменниками на депутатських комісіях, фракціях. Володимир Кащук у свою чергу закликає жителів громади не звертати уваги на панічні настрої та пропаганду. Не треба панікувати, кожна людина повинна забезпечувати свою роботу на тій чи іншій посаді. І я думаю, що це правильно. Що стосується нашої громади, ми повинні забезпечити життєдіяльність нашої громади, тобто, щоб були почищені вулиці, вивезений сніг, вода, каналізація, тепло, електрика, газ, платежки і ці всі інші питання.